Напружена атмосфера 8 серпня панувала в Мукачеві. Юнаки не тільки з нашого краю, а з інших областей змагалися на першому відкритому дитячо-юнацькому футзальному турнірі «Кубок Закарпаття». Організатори кажуть, особисто для них ця подія є історичною. Приїхало команд небагато, це пов'язано з літом, серпень місяць, сезон відпусок. Але 7 команд зібралося, футзал був без перебільшення на найвищому рівні. Приїхали команди з Донецької області, з Львова, наші закарпатські. Переможець не стільки важливий, як важливий той високий рівень футзалу, який показали ці команди, які приїхали. Приїхали в Мукачево і діти із зони бойових дій. Зазначають, у них вдома умови для занять та проведення турнірів не завжди такі, як хотілося б. Адже міста їхні знаходяться під обстрілами. Але не дивлячись на це, вони та їхні тренери не здаються. Інколи навіть доводиться займатися в напівзруйнованих приміщеннях. Дуже класно, мені подобалось. Я себе чувствую тільки футболістом. Мені більше подобається футбол. Граю нормально, все подобається, нормально, все красиво. Тренування проходять нормально, успішно. Для того, щоб привезти дітей сюди, потрібно докласти чимало зусиль та витратити коштів. Сума – біля 65 тисяч гривень. Проте, завдячуючи благодійникам, зробити це вдається. Там дуже складна ситуація. Вчора ми розмовляли з тренерами, що діти, вони розповідали, як діти тренуються, так над головою пролітає, вони пригнулися, бігають далі. З яким настроєм? Ми би дуже хотіли, щоб це вже, щоб ці діти мали змогу тренуватися, мали змогу рости як спортсмени, і тому у нас такий оптимістичний настрій. Але нам завжди дуже шкода, що вони їдуть назад і знов потрапляють ці умови. Все ж таки в процесі гри вдалося визначити кращих футболістів. Перше місце – ФК «Синай», друге – команда Мар'їнської ДЮСШ, третє – ФК «Форнош». Ця гра не була аж такою тяжкою, нам просто більше повезло і все. Ми готувалися з початку літа, щоб перемогти на турнірі. Всі суперники були сильні і не потрібно їх було недооцінювати. Ті, хто не переміг, не засмутилося. Кажуть, на цьому зупинятися не будуть. А прагнетимуть кращих результатів і обіцяють, що прикладуть для цього максимум зусиль.